На перехресті Пісочної та Каховської водій мотоцикла потрапив під колеса Довгоміра. Під вагою вантажівки мотоцикліст загинув на місці. Через аварію рух на цій ділянці дороги був ускладнений. На місці працювала поліція. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що вантажний автомобіль допустив зіткнення з мотоциклом. В результаті водій двоколісного від отриманих травм помер на місці. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини. Михайло Бустров, Артем Кравченко. Цей день.